не стане. У складі команди. Сарамон Назар, Чорний Назар, Ботинська Оксана, Богай Андрій та Надільний Назар. Молодці! Так, третє та друге місце стало доволі широко, залишити місце ще для першого. Так, всім сфотографували? Так! Супер, тоді продовжуємо. Перше місце в категорії Team Elite. Загально командний час 4 години, 1 хвилина та 14 секунд. Різниця між першим та другим загальновизуальним часом 40 секунд, 42 секунди. Зовсім нема. Якихось 42 секунди вирішили долю лідера, а на всіх, хто, знаєте, 8 секунд на людину. Серйозна боротьба. Отже, перша сходинка. Соломон Арсі! Вітаємо! У складі команди Соломон РС Гураш Олександр, Парховенко Олег, Канас Володимир, Левенцова Ірина та Морозов Андрій.